Вітаю вас, друзі. Як завжди, цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. У нас сьогодні дуже почесний гість. Ну, нікого більш почесного, ніж військові, зараз в країні нема. Ну, а у нас сьогодні в ефірі буде людина, яка є військовим уже 10 років скоро, як. Тобто це от якраз ті люди, які пішли захищати батьківщину ще в 2014 році. От, і от безперервно цю батьківщину продовжують захищати. От, а плюс цю людину ви вже багато разів в тій студії бачили в різних іпостасях. І сам, він і сам був, і зі своїми колегами, зі своїми побратимами. От, ну, сьогодні він буде сам, і ми з ним якраз поговоримо. Ну, про все те саме, тому що про що ще можна говорити зараз з військовими? Напевно, про війну. І це логічно. І це ніхто інший, як капітан Андрій Куліш, пресофіцер бригади, ну, раніше вона називалась 4-та бригада Нацгвардії, бригада швидкого реагування, зараз це бригада Рубіж. Привіт, пане Андрію. Доброго дня. До речі, да, друзі, нагадаю, що до цього всього Андрій є одним з найпопулярніших, ну, я думаю, англомовним, так точно, найпопулярнішим блогером України. У нього є шикарний канал, оператор Старський, рекомендую вам на нього підписатися. От, ну, але сьогодні ми зараз будемо, напевно, не зовсім про блогерські речі, хоча я про це теж тебе спитаю обов'язково. Ну, зараз давай про, спочатку, власне, про війну, те, що зараз відбувається на фронті і так далі. Ну, твоя точка зору, тобто можна сказати, що зараз росіяни забрали стратегічну ініціативу у свої руки. Це буде правильно чи неправильно? Я не можу так сказати, тому що це стосувалося, напевно, подій, які відбуваються на всій лінії фронту. Зараз вони продовжують здійснювати спроби атакувати на 5 основних напрямках. Це Куп'янськ, Бахмут, Авдіївка, Мар'янка і Лиман. Ну, але про те, що вони забрали свої руки стратегічну ініціативу, такій короткочасній перспективі я б точно не поспішав так казати. Ну, я маю на увазі просто, окей, давай так, як тобі здається, ну, я просто, понятне діло, що ми ж, у нас є, наприклад, Херсонський напрямок, де там не будемо влазити в зайві подробиці, але де українські збройні сили проводять активні, напевно, наступальні дії. Мене просто от цікавить, що, от як тобі здається, як військовій людині, я розумію, що ти там у нас, звісно, не генерал-майор, там не фельдмаршал, але тим не менше це людина з величезним досвідом і розумінням ситуації. Ну, тобто, наскільки ми розуміємо, із тих оцінок, які давали наші розвідувальні органи, росіяни різко не збільшували кількість своєї армії. Вона там, як була, там десь 450-480 тисяч, десь воно так і є. З урахуванням того, що у них є втрати, вони їх тут же відновлюють. Ну, от приблизно так. І от виникає питання, те, що зараз відбувається, особливо там в районі Авдіївки, ну, це в певному сенсі плані втрат росіян нагадує ситуацію на початку війни, коли вони втрачали. Або там найзапекліші дні Бахмуту, коли там клали по тисячі і більше. Для чого? Що таке? Вони зараз хочуть просто відсунути лінію фронту від Донецька? Чому вони зараз кидають такі просто, ну, шалені сили і несуть такі шалені втрати, не рахуються з ними, але продовжують перти вперед? Ну, тут є кілька причин. Я бачу, знову ж таки, я говорю лише зі свого рівня, але причини такі досить глобальні, тому що Росія, вона всіляко намагається, по-перше, показати там свою superiority, да, свою перевагу, як кажуть. Вона намагається довести, що вона досі є суперсилою, вона намагається довести всім, що з нею потрібно рахуватися, і вже 636 днів вона топчеться в Україні, не може взяти Авдіївку. І тому, скоріш за все, що росіяни намагаються за всіляку ціну, по-перше, захопити решту Донецької області, що їм досі не вдається, і, по-друге, утримати її, можливо, для там якихось подальших переговорів. Ну, але мені особисто ситуація виглядає приблизно так. До речі, такі моменти, ну, тобто, чи можна вважати, окей, їх все одно, ну, мені здається, найважливіше, що вони зараз хочуть відсунути лінію фронту від Донецька. Тобто, я так розумію, щоб ми, по-перше, не могли напряму обстрілювати Донецьк-Городівка, дорогу одну з головних їх, і, по-друге, Донецьк, власне кажучи, тому що, ну, коли наші війська постійно стоять там, по суті, по передмістю Донецька, ну, трошки незручно. Я так розумію, що оце їх головна мета. Це їхня головна мета, ну, я б сказав, вже от крайні більше ніж пару років, тому що вони всіляко намагалися відсунути цю лінію з 2015 року, що в них не сильно виходило. От, але тоді ситуація була абсолютно інакшою. Тоді знову ж таки Донецьк якби ніхто сильно не обстрілював. Але цього року, коли у нас вже з'явилися більш далекобійні, більш точні засоби в артилерії і в авіації, в тому числі, їм стало зрозуміло, що
це необхідно зробити. Але, ну, скажімо так, це хоч і важлива військова, важливе військове завдання для них, так, завдання військового плану. Але в першу чергу вони переслідують трошки інші завдання. От цього року стало відомо, що російські генерали вирішили Путіну зробити такий, ну, бо ми знаємо, що вони дуже люблять прив'язуватися до дат, от, і тому вони вирішили Путіну зробити такий подаруночок, віджати Авдіївку, що у них ні разу не вийшло, вони в перші кілька днів там втратили кілька сотень одиниць бронетехніки, наскільки ми пам'ятаємо, а про артилерію я взагалі мовчу. Тому для них важливий оцей символізм, і вони поставили собі завдання до кінця року за будь-яку ціну знову ж таки Авдіївку віджать. Чи вийде це у них, враховуючи, що вони геть, ну, не бережуть особовий склад, ну, якби це, про це навіть смішно говорити. З особовим складом у них тут проблем не буде, а питання в тому, наскільки вони можуть забезпечити наступ з допомогою техніки, тому що якщо, наприклад, аналізувати їхні дії от протягом минулого тижня, я б сказав, то ми бачимо, що вони використали і спалили фактично значну частину своєї бронетехніки, і вони її використовують для завдання, ну, вогневого ураження, але не для підтримки своєї піхоти. А що стосується їхньої піхоти, то вони використовують малі піхотні групи, 15-20 чоловік, які намагаються непомітно підкрастися до наших позицій, стрімко їх захопити. От, але в силу того, що такі речі відбуваються, як правило, вночі, а наші бійці добре оснащені різною електронікою, в тому числі спостереженою, то у них мало що виходить. Ну, добре, тоді дивись, от такий момент, який, напевно, найбільше цікавить, і, знову ж таки, твоя оцінка. Тобто, ну, більшості, ну, найголовніше, що про це думає Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, і він про це написав. Але більшість, в принципі, західних експертів підтримує цю ідею, що по великому рахунку зараз, загалом, якщо так брати стратегічну ситуацію, то це нагадує стратегічний тупік. Ну, я б це порівняв, от, наприклад, ситуацію, яка була на Західному фронті Першої світової війни після Соми і Верден. Тобто, коли німці попробували понаступати, потім союзники пробували понаступати, всі понесли серйозні втрати, і фронт застиг, по великому рахунку. Ну, а зсунув його з місця вже, по суті, тільки вступ американців у війну і їх там ресурсів. Так от, я до чого веду. От з твоєї точки зору, тобто росіяни от в такому виді, як зараз, з усіма там деякими моментами, на жаль, які у них нові з'являються, типу там, он уже у них там касетні бомби з керованим цим модулем з'являються, і те, що у них нові ланцети з'явилися, які тепер здатні, я так розумію, вражати техніку, навіть якщо там є сітка і так далі. Наскільки все одно вся ця історія може дозволити їм провести, і головне, кількість їх солдатів, наскільки це от в нинішньому варіанті може їм дозволити проведення, ну, скажімо так, стратегії стратегічного характеру наступальних операцій, як того типу, як вони проводили, де хоча б, наприклад, взимку цього року під Бахмутом. Це реально чи ні? Я думаю, що це нереально, тому що так чи інакше їм потрібна техніка, їм потрібно прикривати свою піхоту технікою, бо скільки б там у них бомб не було, але бомбами вони позиції не захоплять, їм для цього потрібні люди. А люди наступати без техніки, ну, вони можуть, звичайно, але їм потрібно буде туди значно більше м'яса кинути, ніж у них наразі є. От. Що стосується дронів, то, до речі, у них скоро з'являться, я так вангую, і нові шахети. Думаєш? 238-й, да, бо нещодавно Іран презентував новий шахед з реактивним двигуном, який там не лише наводиться по GPS і по радіопромінюванню, але також і на теплові об'єкти. От, ну, тобто, я думаю, що цього, звичайно, ж варто очікувати, тому що Хаменей такий ж точно терорист, як і Путін, і я думаю, що він в майбутньому також буде змушено відповідати за все. Але будемо чекати і від них неприємних сюрпризів, хоча, в принципі, нам також є чим їх порадувати, тому що, наприклад, в армію дронів нещодавно завезли 2000 безпілотників для українського війська різного призначення, як оперативно-тактичних для спостереження, так і дрони камікадзе, от, так і дрони з можливістю багаторазового скидування боєприпасів. І крім того, від фонду «Повернись живим» також надійшло, ну, і від інших дотичних організацій надійшло на додаток іще 3000 дронів FPV,
тобто безпосередньо дрони камікадзе. Тобто так чи інакше, але росіянам ніхто відпочивати цієї зими не дасть. Це 100%. І крім того, кожен військовий розуміє, що коли ситуація, ну скажімо, заходить у такий не то, що глухий кут, але от у те, що ми очікуємо, да, зараз, те, що зараз всі очікують на фронті, це якесь там затиші і тому подібне. Ми всі чудово розуміємо, що це небезпечно, і ну, затиша не буде в будь-якому випадку. Мається на увазі, що цього от stalemate, да, як на заході кажуть, цього не буде, тому що необхідно завжди тримати стратегічну перевагу над противником, і наші війська мають ресурси для цього. Ну, дай Бог, з приводу ресурсу, ну, до речі, з приводу дронів, то вже ще не тільки держава цим займається. Якби ми чекали, поки держава зробить дрони, то я думаю, що у нас було, я не знаю, щоб на які б у нас дрони були, тому що, ну, я думаю, не мені тобі пояснювати, скільки FPV-дронів поставляє держава, і скільки FPV-дронів поставляють, скажімо так, приватні виробники, назвемо це так. Ну, я не те, що там хвастаюся, але, наприклад, навіть той проект, в якому я беру участь, ну, ми за останні 2 місяці поставили близько 1500 штук. На секундочку, фіпівішок. І я тут можу сказати, що нам взагалі дуже пощастило, що ми є нами, українцями, тому що українці, українське суспільство завжди було максимально активним, завжди було максимально самоорганізованим. От у нас є майже 200 різних компаній, які на території України виробляють дрони абсолютно різного призначення. І я вважаю, що в цьому наша величезна перевага. Добре, давай тоді так пробіжимося просто по різних там типах озброєнь, яка ситуація. Ну, власне, артилерія. Тобто, яка ситуація з тим, тому що ну, на певний момент часу у нас була, ну, прям, можна сказати, перевага десь на серпень-вересень, але потім, на жаль, стався Ізраїль, і він уже офіційно навіть американська, і всі преса пишуть, що з початку цього конфлікту поставки снарядів до нас знизились на 30%. Це при тому, що вони і так, мені здається, були не по тих графіках, які складалися ще дуже давно. Ну, а окрім того, Росії пішов цей от мільйон чи скільки снарядів від Північної Кореї, там є велика кількість, я так розумію, питань по якості, але він є і він стріляє. Тому що у нас зараз взагалі з артилерією, з контрбатареєю, боротьбою, в кого перевага, чи її нема. Прошу, тобі слово. Ну, контрбатарейна боротьба працює, контрбатарейні засоби у нас працюють. Я думаю, що по щоденним звітам Генерального штабу це можна побачити. От, крім того, знову ж таки, оскільки ми все-таки українці, і ми звикли також більше якби розраховувати на самих себе, то якщо порівнювати, наприклад, статистику за жовтень, то більше як 42% всієї російської техніки, включаючи артилерію, було знищено FPV-дронами. Ну, або скидами. От, тобто, якщо у нас чогось не буде вистачати, зрозуміло, що у нас будуть варіанти, як заповнити цей пробіл. Ну і крім того, постачання іде, ну знову ж таки, я зі свого рівня навряд чи можу тут багато говорити, але от, наприклад, вчора пан Борис Пісторіус заявив, що 20 тисяч снарядів 155-мм українцям зайдуть, і я думаю, що це ну, не вся допомога, на яку ми можемо розраховувати, я думаю, що далі буде ще більше. Ну, хотілося б на це сподіватися. До речі, окей, давай тоді пробіжимося, раз ти вже згадав про Пісторіуса, він, напевно, найприємніше з того, що ми почули з його уст, це, звичайно, чергові 4 установки Айріс-Т, наскільки я пам'ятаю, СЛМ, ну, не суть важливо, тобто це не найновіша чи яка, це найновіша, ну, не суть важливо, важливо, що вони є. Коротше, дивись, ну, ми всі в очікуванні великих ракетних ударів в Русні, очевидно, похолодання почалося, кожен там через кожні 2-3 дні величезний наліт шахедів, 10, 20, 30, 40, там з різною ступенню, в принципі, ефективності наше ППО з цим справляється. Дай Бог, щоб з реактивними так справлялось, до речі, про які ти говориш. Хоча я, до речі, читав, що Ігнат сказав, що з одного боку їх складніше виявляти, але з іншого боку від них буде набагато більше тепловий слід. Тому, відповідно, наприклад, ну, коротше, від них тепловий слід набагато більше, от і все. Правда, вони швидші. Ну, я не знаю, це тобі видніше, що гірше. Ну, враховуючи, що в твоїй частині був хлопець, який там, якщо мені пам'ять не зраджує, з ПЗРК ракети крилаті збивав, то, відповідно, я думаю, ви багато знаєте про це. Так от, що у нас ППО? Наскільки ми готові? Чи достатньо, недостатньо? Ну, ясна справа, що ми всі подробиці розказувати не будемо, але цікава твоя точка зору.
Ну, що стосується моєї бригади, то наші мобільні групи готові. Вони, до речі, постійно на чергуванні, обороняючи Київщину. Знову ж таки, ті дрони, які на нас летять, наші хлопці їх кліпають нормально за цей час і вже якби збилися з рахунку. От. І так, да, дійсно, той хлопець, якого ти згадав, це наш боєць зенітного ракетного артилерійського дивізіону, який на рахунку якого вже більше, ніж одна ракета, він за цей час уже там теж назбивав нормально. Тобто хлопці заряжені, хлопці працюють, і в принципі у нас працювати є чим, в тому числі по дронам, які летять на Київщину, на нашу столицю. Ми зі свого боку все, що можна стосовно захисту нашої столиці, забезпечено. А з точки, ну, це я розумію, і мене цікавить твоя оцінка як військового, ну, я розумію, що ти не ППОшник, звичайно, але, ну, скажімо так, оце вічне, давай спочатку, ну, і тилий фронт, тому що, ну, на фронті у нас очевидні проблеми, це ясно, тому що нам не вистачає можливості відбивати оці от долбані керовані авіабомби, які стали теж дуже великою проблемою, і для цього нам потрібно або дуже багато далекої дії ППО, яких у нас немає, тому що треба прикривати міста, або нам треба хороші західні літаки, які... Ну, колись там будуть, не знаю коли, але мають бути. Відповідно, давай так, що у нас з тилом, з тиловим ППО з прикриттями, що у нас з фронтовим ППО, які проблеми, що ти бачиш, твої спостереження? Ну, на фронті, знову ж таки, наприклад, в моїй бригаді також працюють мобільні групи, наші бійці-зенітники, вони там теж працюють, регулярно збивають дрони, які летять на наші позиції, до речі. Там і з ПЗРК, і з інших засобів, не про всі можу розповідати. Що стосується нашого тилового ППО, ну, такого більш оперативного рівня, якщо можна так казати, то я тут, на жаль, навряд чи щось можу сказати, бо ну, по тим повідомленням, які нам приходять про наші протиповітряні засоби, я зазвичай можу тільки сказати вау. От. Але щось детальніше, на жаль. Зрозумів. З твоєї точки зору, я так розумію, ну, тобто, от мені дуже цікаво тепер, от якщо про фронт говорити, тому що є різні думки, що, от, мовляв, F-16, це, звісно, прекрасно, але росіяни прекрасно розуміють небезпеку появи F-16 в небі, тому вони там, думаю, ти бачив інформацію, що вони навіть почали пробувати відновлювати свої дуже старі літаки радіолокаційні, які, як відповідь на У-2 легендарні американські, зараз намагаються відновлювати. Ну, тобто, їм треба бачити небо, тому що вони розуміють, що тільки появиться F-16, ну, якби просто підлетіти там на 30 кілометрів до лінії фронту, полють авіабомби і улітіть, так просто вже не вийде, це очевидно. Наскільки, з твоєї точки зору, F-16 можуть змінити ситуацію в небі, і чи дадуть нам відповідну модифікацію озброєння? Оце, напевно, найголовніше. Тобто, от, власне, ці ракети повітря-повітря, дальність от понад 100 кілометрів, які нам, власне, і потрібні. Я думаю, безперечно дадуть, враховуючи, що АІМ-120 АМРАМ, наприклад, ті, які використовуються на такій дистанції, ними вже давно переобладнали наші ЗРК БУК, до речі, і ці ЗРК будуть тепер використовувати західні ракети для цього. Але ж це ракети не лише класу земля-повітря, вони можуть використовуватися і винищувачами, і перехоплювачами. Тобто, я думаю, що така можливість у нас є. Я думаю, найголовніше, що таку можливість і наші партнери розглядали і прийшли до розуміння, що це потрібно. Тому що так чи інакше, нам літаки потрібні не лише для забезпечення, ну, не лише в якості фронтової авіації, да, не лише для забезпечення прикриття, скажімо, нашої піхоти, але і так само для знищення російської авіації, яка, на жаль, досі у них продовжує використовуватися досить активно. До речі, тоді, от якщо вже про фронт говорити, що у нас ситуація по бронетехніці, тому що я прекрасно пам'ятаю, мені, якщо чесно, мене це просто вибішувало неймовірно, коли я дивився, коли там приїжджає якась там західна бронетехніка, будь-яка, там, ну, не знаю, ну, броньований автомобіль, ну, здавалось би, ну, камон, окей, дякую за це, але, ну, коли там з нього робили якусь вундервафу, яка там просто змінить хід війни, ну, виявилось, що, в принципі, бронетехніка, на жаль, яка вона не була, вона горить, це розходник, ну, вона для того і створена,
відповідно, щоб, ну, але у нас багато цього хто не розумів. А що у нас по бронетехніці? Ти сказав, що у росіян проблеми, але при цьому росіяни ж продовжують виробляти нові танки, вони піднімають величезну кількість. Да, окей, старого заліза, іноді не старого, але вони піднімають, і їм вистачає чи ні? Отак, зауваження мої по твоїй бригаді і всього. Чи таки дійсно стало відчутно менше на фронті їх броні? Я скажу так, що їхньої броні було відчутно дуже багато от, минулого місяця, да, але в результаті успішних дій на тому ж самому Авдіївському напрямку все-таки ця загроза трошки поменшала. Але, знову ж таки, не потрібно мати ілюзії, ніби все затихло, все окей, тому що кацапи масово використовують і артилерію, і авіацію, в тому числі авіацію для завдання ударів по нашій техніці. От, ну, але для цього у нас також є різні різноманітні контрміри. Просто я маю на увазі, наскільки, ну, реалістична ситуація, що, скажімо так, у них дійсно починається брак бронетехніки, бо це постійно, я думаю, ти ж теж слідкуєш за всіма цими тредами величезними військовими, де йде там з спутниковими знімками величезна дискусія. Так у них менше чи не менше? Так от менше чи не менше? У них менше, безперечно. Я скажу так, що вони, ну, скільки вони там не вихвалялися, що вони там в місяць хочуть виготовляти там 150-300 танків. Ні, ну, це... у них не буде такої можливості. Ну, такого, здається, я не знаю, може, хіба що Радянський Союз на піку виробляв. Хоча, ну, чи там німці в 44-му, ні, ну, або Америка. Ні, ну, коротше, це вже Друга світова війна, треба включати зовсім інші темпи виробництва. До речі, а от з твоєї точки зору, якби от ти був, умовно кажучи, міністром оборони чи якимось таким, от на якому озброєнні, там, не знаю, ну, давай так, три якихось модифікацій, на які ти зробив би найбільшу, скажімо так, ставку, ну, з урахуванням наших можливостей, звичайно. Я би, безперечно, зайнявся, якби я був міністром оборони, звичайно, не приведи Боже, я би, звичайно, зайнявся розробкою дуже-дуже щільно протикорабельних засобів, тобто ракет класу земля-корабель або повітря-корабель. Я би зайнявся далекобійними ракетами, звичайно ж, і далекобійними дронами. Тобто те от, на що зараз у нас ставиться упор, я би, напевно, що зайнявся цим, тому що ми всі чудово розуміємо, що російські літаки злітають з баз, розташованих на території Росії, мається на увазі їхні стратегічні бомбардувальники. І якщо ми хочемо зберегти себе як націю, да, як європейську націю, то ми повинні зробити так, щоб ця війна перемістилася на територію до москалів. Ну, я думаю, що це зрозуміло. Чому? Тому що ми повинні позбавити їх будь-якої можливості використовувати їхню стратегічну авіацію, або щоб вони це робили дуже-дуже, скажімо так, з величезною пересторогою, сподіваючись, що може прилетіти. От. Напевно, якось так. Ну, да, але питання тут же ж, розумієш, ресурсів, а от, наприклад, виробництво власних снарядів. Бо от, наприклад, я ж кажу, раз нам перекрили трошки краник, і починається проблема. Може, тоді краще в снаряди вкластися по масі своїй, а вже ракети хай нам американці дають чи ні? А тут треба виходити з пріоритетів, тому що, розумієш, їхня стратегічна авіація може дуже сильно погасити нашу економіку, якщо вони будуть завдавати удари, так як вони завдавали минулої зими, і фактично це, ну, поставило під загрозу нашу економіку дуже-дуже сильно. Якщо підприємства не можуть працювати, якщо вони не можуть виготовляти продукцію, і в тому числі оборонну продукцію. Тому тут треба виходити з пріоритетів. Я думаю, що в першу чергу треба захистити нашу економіку. От, і вже завдяки тому, що ми її будемо розвивати, ми зможемо насичити наші позиції необхідною кількістю боєприпасів. Добре, тоді дивись, хотілося б тебе спитати, ну так, щоб уже закінчити цю історію з, там, скажімо, видом озброєння і так далі. Дуже цікаво зрозуміти твою точку зору. Я так розумію, що росіяни зараз в масі своїй, вся русня, перейняли ту тактику, коли вони наступають, яку використовували вагнерівці під Бахмутом. Тобто, по великому рахунку, от те, що зараз під Авдіївкою відбувається, це, по суті, спроба їх повторити історію під Бахмутом. З усіма, ну, тобто, от, навіть в плані тактики. Я правильно розумію? Щось подібне на те. Тобто вони так само, як і тоді під Бахмутом, вони використовують оці малі групи, головне завдання яких просто дійти, закріпитись.
і там по барабану, що буде з нами далі. Ну і знову ж таки, це все відбувається навіть не то, що без прикриття, а дуже-дуже сильно економлячи їхні танки і їхню бронетехніку. І тобто, по великому рахунку, це тупо безконтрольне використання м'яса, яке готове йти, вмирати, і ну тобто, навіть хоч це і не вагнерівці, але вони готові йти, вмирати так само, як це було, от я повторюся, в якому січні-лютому цього року. Ну, за великим рахунком, воно десь так і виглядає. І як думаєш, наскільки довго у них може вистачити такого м'яса? Тому що ну зрозуміло, що там вони будуть набирати шторм Зе, там тра-та-та і так далі. Але знову ж таки, ну якщо вони будуть втрачати кожен день по тисячі людей, то я вибачаюся, наскільки їх вистачить? Все-таки фронт у нас гігантський, більше тисячі кілометрів. Я розумію, що вони там набирають кожен місяць 20-30 тисяч нового м'яса, але ж його треба хоч трошки підготувати, там ну якось так. То наскільки їх вистачить в такому темпі, як тобі здається, ще? Ну. Населення у них велике, популяція росіян у них велика, тому я думаю, що вистачить на досить тривалий час. Мобілізацію вони можуть проводити досить довго, і да, так як ти сказав, вони там в місяць набирають ну, до 30, десь порядка 20 тисяч чоловік, і втрачають десь порядка 17-20 тисяч чоловік в місяць також, саме от убитими, це не рахуючи поранених. Тобто ти бачиш на увазі, що вони зараз просто воюють по принципу, вони розмінюють, намагаються це м'ясо на наших людей, а при цьому вони просто навіть не збільшують суперармію, тримають її приблизно на тому самому рівні, просто постійно підживлюючи, ну, підкидаючи все те, що вони втратили. А звичайно, бо інакше і не вийде. Чому? Тому що якщо вони хочуть збільшувати армію, відповідно їм доведеться збільшувати і забезпечення технікою, тобто парк техніки доведеться збільшувати. На даний момент у них такої можливості немає. І просто там мільйонну армію маршируючи ти в Україну не прийшлеш, тому що це буде найщасливіший день для українського артилериста. От. Тому вони отак от будуть просто потрошку-потрошку підживлювати регулярно, доки не придумають якусь нову вундервафлю для того, щоб наносити удари або по нашій інфраструктурі, або безпосередньо по фронту. Добре, тоді, ну так цікаво, твоя точка зору, давай трошки ретроспективи. Як тобі здається, от я розумію, що це дуже неприємне питання, але ну, знову ж таки, ти дуже багато спілкуєшся з західними нашими, ну не просто партнерами, просто з людьми. Це теж важливий момент, з звичайними людьми, а їх думка насправді дуже важить, як хтось не розуміє в демократичній країні. Так от, от як звичайні люди, з якими ти спілкуєшся на своїх стрімах, на своїх відео англомовних, як вони от сприймають все те, що сталося за останній рік? Тому що, ну, очевидно, да? Тобто романтичний період війни закінчився, ефект великих перемог минулої осені прийшли і так далі. Тобто от це, що було зараз, тому що, ну, очевидно, що, на жаль, наш я не буду це навіть контрнаступом називати, скажімо так, наші наступальні операції виявилися не настільки успішними, як багато хто від них очікував. І на Заході в тому числі. Як вони це все сприймають, як вони про це говорять, як вони про це думають? От тобі слово. Ну, найголовніша думка, яку поділяють абсолютно всі прихильники України, наші сапортери, це те, що контрнаступ не припинився, він продовжується просто все дуже-дуже, скажімо так, повільно, але впевнено, тому що ми все-таки бачимо, що так чи інакше, але наступальні дії ведуться, і ми по клаптику, там не по 100 кілометрів, але потрошку свою землю назад відвоюємо, і ми будемо робити так доти, доки не заберемо її всю назад. От. Люди нас шалено підтримують. Я можу сказати, що ну, я, наприклад, цього року мав можливість поїхати в Європу, в Нідерланди, там до наших колег, теж військових. І я можу сказати, що підтримка насправді дуже велика, і сьогодні, і на вулицях там теж можна побачити масу синьо-жовтих прапорів на вулицях європейських міст. Тобто немає якоїсь такої, ну знаєш, типу як розчарованості. В тому, що все не відбувається так, як потрібно. Люди за нас болівають. Люди за нас болівають, переживають, вони будуть продовжувати нас підтримувати. Величезна маса людей, просто мільйони людей мріють після війни приїхати в Україну нам допомагати. От, але для того, щоб не з'явилася така можливість, всі розуміють, що необхідно цю війну закінчити, а для того, щоб вона закінчилася, необхідно, щоб Україна перемогла. І тому вони будуть продовжувати нам допомагати, скільки б це не тривало. Зрозумів. А от, скажімо так,
Ну, ти ж бачив, напевно, всі ці опитування, які публікують американські ЗМІ, що, скажімо так, на жаль, все одно збільшується кількість людей, які не підтримують продовження, або вважають, що цю підтримку мають менше. Ну, я розумію, що, звичайно, твої глядачі, напевно, це якраз ті, хто підтримує, звичайно, цю допомогу, тому це не буде релевантно. Але все ж таки, чи зустрічалися тобі ті люди, от, ну, з якими ти спілкувався, наприклад, під час стрімів, які от якраз підтримувалися таких поглядів, і чи пояснювали, чому вони так думають? Так, безперечно, тому що так чи інакше треба розуміти, що російська інформаційна війна, вона триває, і вона не те, що триває, а вона набирає обертів. Росіяни чудово розуміють, що якщо Європа та Сполучені Штати і інші країни перестануть нас підтримувати, то у них з'явиться шанс все-таки нас перемогти. От. А це якраз росіян, скажімо, дуже-дуже сильно лякає те, що ця перемога не зупиниться, і в результаті все-таки Україна переможе їх. Це російський кошмар, це для них страшний сон, що перемога буде продовжуватися, що люди не втомляться, і вони дуже сильно розраховують на те, що європейці втомляться від нашої підтримки. Тому це і наша, в тому числі, величезна відповідальність, щоб продовжувати доносити до них інформацію, продовжувати їх інформувати, мотивувати, бо якщо ми не будемо мотивувати людей, то цього ніхто не зробить замість нас. Треба робити свою роботу. От. І ще одна важлива річ, яку я хотів сказати. Чим ближче ми до перемоги, тим більше ми будемо чути закликів про те, що потрібні переговори, потрібно все це згортати. Зрозуміло, що це все буде генеруватися і російськими агентами впливу. І от знаєш, в чому різниця, скажімо, між людьми, які нас підтримують, і людьми, які підтримують російських терористів за кордоном? Різниця в тому, що аудиторія, яка підтримує Україну, вона завжди несамовито активна. Тобто це люди, які готові за свої ідеї, за свої переконання, за демократію, за свободу боротися. Вони готові виходити на вулиці, на протести. Проросійська аудиторія – це аудиторія така більш реакційна. Тобто вони не настільки активні. Їм це, грубо кажучи, знаєш, такий диванний експерт, для якого диван – це найкращий пункт спостереження, в принципі, знаєш. І тому вони не сильно охоче на вулицю виходять. Те, що ми бачимо, зростання там відсотка, да, в опитуваннях, це, грубо кажучи, оті от активні, тобто пасивні сапортери російського тероризму, які, ну, потрошку щось починають шевелитися. Але не потрібно думати, що їх більшість – це абсолютно не так. Це, ну, порівнюючи з людьми, які підтримують Україну, їх досить небагато. Да, вони потрошку починають проявляти активність, вони потрошку починають там щось ворушитися. Знову ж таки, Росія в це все діло вливає шалені гроші. От, бо у них є труба, із якої тікуть нефті рублі безкінечні, і вони можуть це робити. От, тому і ми також повинні на це реагувати, і повинні винаходити нові методи протидії російській пропаганді. Зараз дуже багато європейських країн, вони, от, до речі, працюють над цим. Цікаво, цікаво. Просто, знаєш, я, ну, намагаюсь зрозуміти, от, знаєш, я згадую себе, знаєш, там, коли ти, ну, якщо ти взагалі цікавишся якоюсь іншою війною, умовно кажучи, яка для тебе далека, ти там почитав про неї новини, ха-ха-хі-хі, закрив тебе, ну, типу, все. І з іншого боку, знаєш, все-таки нашу війну складно порівняти з тим, бо світ реально збурений. І я от дійсно не можу зрозуміти тих людей, які, наприклад, кажуть, треба менше допомагати Україні. Ну, типу, я розумію, що вони там теж в популістичних гаслах своїх теж купаються, як ніхто, але просто мені цікаво, ну, типу, яким чином це впливає на гаманець звичайного американця? Мені здається, от вообще ніяк, по великому рахунку. І от, ну, все одно аргументація мені... Ти розумієш, справа ж не тільки про російськості. Може, вони, наприклад, думають, що треба всі там ресурси кинути на Китай. Таке ти зустрічав, наприклад? Що от не треба витрачати? Ні. Я зустрічав інші речі. От я помітив, що, знаєш, люди, які проти України, вони, в принципі, самі по собі і проти демократії, проти Америки, в тому числі, навіть мешканці Сполучених Штатів. Я пам'ятаю, я нещодавно сидів на одному форумі, такому трохи консервативному, да, американському. І там була така цікава дискусія, такий цікавий діалог. Один користувач другому каже,
Ти прикинь, в 2023 році виявляється, Китай і Росія – це нормальні чуваки. Типа, хто б міг подумати? Я сиджу, думаю, боже, боже. Тобто є і такі, є люди, які сидячи в Сполучених Штатах, які являючись громадянами тих же самих Сполучених Штатів, які люто ненавидять свою країну, не підтримують її політику, ну навіть не то, що не підтримують її політику, от вони там мають якісь утопічні, не знаю, уявлення там про те, як було хорошо там в Совєтському Союзі, наприклад. Да? Такі люди також є, їх насправді дуже багато. І, зокрема, таких людей дуже багато, в тому числі серед ультраправих партій. Чому? Тому що, якщо подивитися на ультраправі партії в Європі, які зараз послуговуються, ну, скажімо так, абсолютно якби нормальними, да, гаслами. Тобто, давайте перестанемо підтримувати їх і нарешті подумаємо про себе. Да? Тобто вони намагаються змістити фокус на те, що от у нас в країні дуже багато проблем, а ми якогось біса підтримуємо тих, хто там взагалі невідомо де там воює проти Росії і тому подібне. І до них, знову ж таки, потрібно доносити раціональні ідеї про те, що є така річ, як колективна безпека. Жодна європейська країна не може протистояти Росії самотужки, саме тому, власне, НАТО і було створено з цим розрахунком. І зараз можна, звичайно, там дезінтегруватися, да? Антиінтегруватися з європейського суспільства. От. Але незабаром можна буде дуже-дуже сильно за це поплатитися. Тому що так чи інакше, знову ж таки, російська інформаційна війна, вона триває, вона розгоряється дедалі більше. Ми бачимо заклики до того, щоб певні країни виходили з НАТО. От. І багато європейців, які сидять, ну, скажімо так, на релаксі, думаючи, що, ну, вони в країні НАТО, їм нічого не загрожує. Їм також потрібно пояснювати, що, друзі, ви можете перестати бути країною НАТО так само легко, як ви нею стали. Просто в силу того, що на території вашої країни, у вашому суспільстві буде розгорятися російська інформаційна війна, і вам необхідно реагувати на неї вже вчора, не завтра, а вже вчора. От, бо це насправді дуже-дуже серйозна річ. Добре, окей. З твоєї точки зору, чи є великий ризик того, що світ остаточно почне втрачати цікавість до нас в наступному році, тому що дуже багато вже є свідчень того, що, скажімо так, є кілька сценаріїв, які зараз реалізуються. Не знаю, чи ти погодишся зі мною. Власне, ми з тобою вже говорили про це, тут ніякого секрету нема. Що по великому рахунку, мені здається, Захід вирішив іти на заморозку. В якому сенсі заморозку? Не в плані того, що вони вирішили дати просто Росії відповсти і все. Ні. Вони хочуть Росію добить, але вони хочуть Росію добить, скажімо так, на своїх умовах. Вони хочуть при цьому не перенапружуватись, вони хочуть при цьому направляти свої ресурси туди, куди вони вважають за потрібне. У них є певні питання, скажімо так, до внутрішньополітичних українських процесів. І у них є, скажімо так, бажання там самим перезапуститися, ну і так далі. Я так розумію, що ще є бажання, щоб Росія опинилася сам на сам з собою, я би сказав, так, в тих моментах. Коротше, чи є ризик, що якщо цей сценарій почне реалізовуватися, то про нашу війну почнуть забувати, тому що він же ж не одномоментно почне реалізовуватися. Хоч, правда, у нас тут Лейдостін, Пісторіус приїжджали, це якраз має дезавоювати мої слова, але, ну, раптом, може, у тебе якась інша думка, прошу. Я не думаю, що про нас забудуть. По-перше, тому що зараз по всьому світу 10 мільйонів українців, які виїхали з України в пошуках сховища, да, в пошуках притулку. От. По всьому світу дуже багато людей, знову ж таки, які нас підтримують. Я говорю про десятки мільйонів людей, насправді. Це колосальна кількість. І знаючи нас, українців, знаючи те, що у нас дуже сильна комунікаційна складова, взагалі на всіх рівнях, я думаю, що, ну, це неможливо. Росіяни, навіть якщо вони зможуть там більш-менш якось розшатати свою пропагандистську машину, їм все рівно не вдасться задавити наш голос, нашу комунікацію. Це зараз нереально, враховуючи підтримку наших партнерів. Тому я не думаю, що це вдасться. Тут, звичайно, треба розуміти, що росіяни скоро прийдуть до, скажімо так, Путін незабаром зрозуміє, що
він буде готовий навіть на якусь там абсолютно мізерну, да, там перемогу в Україні, для того, щоб видати її там за большую побіду. І це от він буде продавати своїм виборцям. Тобто навіть якщо, скажімо, йому вдасться там втратити все, але втримати шматочок Донецької області або там всю Донецьку область, то він буде це продавати за большую побіду Російської Федерації. І росіяни, хоча вони, в принципі, йому і не повірять, але сильно проти цього протестувати і не будуть. І отут от якраз такий момент виходить, чи буде тоді... Чи будуть тоді наші західні партнери нас підштовхувати до переговорів, чи не будуть. Знову ж таки, зараз вони заявляють про повну підтримку, скільки б це не тривало. І я дуже-дуже сподіваюся, що так воно і буде надалі. Тому що наше завдання – це повернути Україну до наших кордонів 91-го року. Безумовно, от я думаю, що іноді на Заході і думають, як це зробити, і думають, окей, так а треба зараз, скажімо так, зробити так, щоб Росії не зняти санкції, зняти там, скажімо так, дати можливість Україні хоч трошки відновитися, накопичити можливості. Росія, звісно, це теж зробить, але вона буде продовжувати накопичувати власні проблеми, які зараз вона може скидати на війну. І тому, мовляв, коли зміниться історична епоха, це зараз мова йде не про десятки років якісь, а по великому рахунку про смерть Путіна, якої можна чекати. Там навіть якщо 5-10 там, років, то це все-таки цілком осяжні перспективи. Азербайджан, он скільки чекав? Да. Давай порахуємо, значить, з 93-го по 2000-й рік. Ну, 27 років. Більше чверть століття вони чекали. Ну, а так, якщо брати от саме повне повернення, то більше 30 років вони чекали. Ну, бачиш, дочекали. Ну, я не те, що кажу, що це наш варіант. Я просто кажу, що, ну, мені здається, от чимало європейських і американських політиків починають думати саме так. І плюс чому? І теж питання до тебе, ти багато спілкуєшся з американцями. Наскільки вони реально бачать реальний військовий конфлікт з Китаєм? Тобто, от гарячий прямий конфлікт. Наскільки вони бачать прямий конфлікт з Росією? Ні, з Китаєм. Та Росія їм до одного місця. З Китаєм. Що таке Росія для них? Ну, давай чесно скажемо, для американської армії. Ну, там, крім ядерної зброї, взагалі дивитися нема на що. А от Китай – це проблема. Чи ні? От тому цікаво твій досвід з ними спілкування. На тему Китаю ми з ними не сильно, скажімо так, говоримо, тому що я більше, я не експерт по Китаю, я український військовий і намагаюся їм доносити інформацію про те, що відбувається тут, але безперечно ті, хто цікавиться цією тематикою, вони всі, звичайно, вболівають за Тайвань, і вони розуміють, що існує загроза, і ходять чутки про те, що Китай за підтримки тієї ж Північної Кореї буде намагатися розгорнути війну проти Японії, проти Тайваня. От. Але це зараз так на рівні чуток. Тобто якихось таких, знаєш, серйозної інформації, про яку можна казати, що це є правда, я поки що наразі не чув. Але будемо за цим спостерігати, звичайно. Ну, я просто маю на увазі, наскільки от вони це бачать реально, знаєш, от ти ж багато з військовими, я думаю, спілкуєшся. Тобто, от ну ти ж відчуваєш от в розмовах, от воно є у них чи нема, знаєш, чи вірять вони це, чи вони це розглядають. Понятно, що тобі ніхто там оперативних планів доводити не буде. Але ну камон, знаєш, коли ти готуєшся проти когось воювати, то ти. Ну ти коротше розумієш, що я маю на увазі. Оце відчувається в них чи ні? Ну, навіть не то, що відчувається, а ця підготовка йде, я можу сказати, що вона йде досить активно. От, власне, і де теж велике питання, чому американська армія зараз прям так обережно себе поводить. Бо якщо у тебе прийдеться воювати з найбільшим противником в історії, напевно, який в них. От, до речі, якщо порівнювати Китай і Радянський Союз, з твоєї точки зору, як воєнного, хто з них для Америки взагалі от, був ну, сильніший, проблематичніший, от якщо так порівняти? Я думаю, що все-таки Радянський Союз. Чому? Тому що Китай у них був... виробничою базою. Китай дуже сильно залежав від західного ринку. І в той же самий час, ну, Китай хоч і створював проблеми, але він не, скажімо так, не створював таких проблем, як Радянський Союз, з його шпіонами, отруєннями, терактами і тому подібне. От, тим більше Радянський Союз, він же ж активно підтримував і фінансував величезну кількість терористичних організацій свого часу. От. І що, власне, Росія і продовжує робити по цей день. Тому я думаю, що Радянський Союз все-таки був більшою проблемою. Але, бачиш, Радянський Союз дуже сильно боялися. Тому, чому? Тому що ядром радянської армії була українська армія. І українська армія завжди була найбільш професійною, найбільш підготовленою. Ну, ми завжди були найкрутішими.
От і зараз європейці бачать, що оце от колишнє ядро, да, цієї армії, воно сьогодні є їхнім найбільшим союзником. І вони також дуже чітко розуміють, що якщо, не дай Боже, злити Україну, дати росіянам нас захопити, то російська армія незабаром стане сильнішою в 10 разів, саме завдяки тому, що вони окупують Україну, і українці знову будуть змушені воювати за москалів. Маючи досвід натівської доктрини, маючи досвід натівської підготовки, користування натівським озброєнням, тому я не думаю, що вони взагалі розглядають будь-яку можливість того, щоб нас просто злити Росії, цього ніколи в житті не станеться. Ну, дай Бог, сподіваюсь, ні, зливати, я думаю, ти правий, нас точно ніхто не буде, питання ж ще є із нашої внутрішньої історії, ну, це ми не з тобою будемо говорити, бо ти військовослужбовець, от, але, ну, я маю на увазі, що ти ж сам розумієш прекрасно, що війна – це історія така, що, да, ти можеш когось підтримувати, але якщо хтось, ну, скажімо так, не до кінця виконує те, що варто було йому було виконувати, і я зараз не про військових кажу, то, відповідно, ну, скажімо так, виникають певні проблеми. Ну, окей, це, я ж кажу, окрема велика тема, так що, закінчуючи нашу розмову, скажімо так, ну, напевно, там якісь, звичайно, не знаю, прогнози робити, це абсолютно невдячна справа, але просто от мені цікаво з твоєї точки зору, наскільки, як тобі здається, є вірогідність того, що, скажімо, хоча ладно, ну, це дурне питання, вірогідність, що у нас щось вийде. Ну, от піди і воюй, і буде тобі вірогідність, це понятно. Сам відповів на дебільне питання, і тебе не буду цим грузити, сорі. Тоді, закінчуючи нашу розмову, мені просто цікаво зрозуміти, от що. От ти людина, яка прийшла в армію в 2014 році, причому абсолютно цивільною людиною, ти ж не професійний військовий. От що б з твоєї точки зору найбільше змінилося в армії за цей час, і з 14 по 22, і з 22 вже конкретно року? Тобто от якісь речі, які от найбільше, як тобі здається, от прям от ти побачив, і от воно реально вражає. Що це? Найбільше зміни відбулися насправді не в армії. Найбільше зміни відбулися у свідомості наших громадян. Оце та річ, яка в мене завжди вселяє найбільші надії, яка мене завжди найбільше мотивує, що українські громадяни нарешті почали ставати, знаєш, ну, можна це назвати нацією, скажімо, тому що раніше у нас була величезна кількість різних думок, різних векторів і тому подібне, що, в принципі, нормально для демократичного суспільства. Але от зараз ми дуже-дуже подібні, я б сказав, на Польщу своїм духом, тому що у нас є певна єдність, і це дуже важливо, єдність і самоорганізація. Це колосальна перевага для нас, я б сказав, стратегічна взагалі, як для європейської нації. Для нас це стратегічна перевага мати такі якості, яких немає ні у росіян, ні у, до речі, великої кількості інших країн також. І крім того, це і наша цивілізованість, тому що як би там росіяни не намагалися із нас методом селекції щось виростить таке, як у себе на території, у них нічого не вийшло. Бо ми європейська нація, яка хоче повернутися в Європу, і ми все для цього робимо. Тому я б сказав так, найголовніше для нас зараз це поменше зрадоньки. Зрадонька вона ніколи користі не приносить, тільки проблеми. Ну і, скажімо, більш тверезо мислити, і все у нас було нормально. Твоя порада, скажімо так, людям, ну, багато хто зараз впав з невіру, не, ну, понятно, були завищені суспільні очікування, які підтримувалися, відповідно, політичним керівництвом і його дуже недолугою, насправді, пропагандою. І це, знову ж таки, це не військова пропаганда, це, якби це була військова пропаганда, це було б одне. Відкритий генеральний штаб, і це в хорошому смислі слова правильна військова комунікація. А от розмови про Ялту за 3 дні, ну, це вже, я такого від генштабу ніколи не чув, от чому справа. Там ніхто не обіцяв, що завтра ми будемо в Крим. Тому, от що б ти порадив людям, як пережити ці досить темні часи, які зараз настають? Я в прямому смислі цього слова, тому що холодно на вулиці і зима, найтемніший час, де і все одно ми ж очікуємо цих великих обстрілів, рано чи пізно вони почнуться, і це очевидно, що проблеми від них будуть. Твої короткі поради, які ти можеш дати, як військовий? Порада дуже одна. Ніколи не соромно воювати за свою землю і за своє майбутнє. Ніколи не соромно. Соромно здатися і бути підкореним, поневоленим і знищеним. Оце от дійсно соромно. І тому треба розуміти, що нам потрібно
докласти зусиль, нам потрібно повоювати, зціпити зуби, так як зараз наші хлопці на фронті, палячи русню в великих кількостях. І тоді у нас буде шанс. Якщо ми зараз зневіримося, скажемо, все пропало, все плохо, просто піднімемо лапки, ми будемо знищені разом із нашими поколіннями. І це буде на нашій совісті. Ти думаєш, люди, це, от, ну, от, скажімо так, ті, які, ну, понятно, що для тої аудиторії, яка це розуміє, це розуміє. А от та, яка не розуміє, може хтось думає, ну, якщо тихонько посидіти, ну, як-то само закінчиться? Ні-ні-ні, такого, на жаль, не буде, я змушений розчарувати. Тихонько відсидітись, ні в кого не вийде, це наша страшна правда життя, да? Це страшна реальність. Просто відсидітись не вийде, але якщо ми будемо воювати як одне ціле, то жодна Росія нам не страшна, ми обов'язково переможемо. Ну, що я можу додати до цих слів, тільки одне, величезна тобі подяка за розмову. Це був пан Андрій Куліш, капітан, прес-секретар бригади «Рубіж». Дякую тобі дуже за розмову, дякую тобі дуже за те, що ти вже 10 років захищаєш нашу країну. І величезна подяка всім твоїм побратимам, які прямо зараз в окопах, там не будемо казати де, але повірте, в одному з найбільш гарячих місць фронту продовжують захищати нашу країну. Дякую дуже за розмову, побачимось, почуємось.